Нагадую, зараз ми перебуваємо на території підприємства, де відбуваються події. Спробуємо взяти коментар у людей, які представились орендарями цієї території. Доброго дня, я журналістка видання 20 хвилин, працюємо в прямому ефірі. Чи можете прокоментувати, які події тут відбуваються? І загалом про ситуацію, хто ці люди, які намагаються сюди зайти, і знаємо також про територію підприємства, на якому ми зараз перебуваємо. Ми знайомі з вами із судових засідань, знаю, вже впродовж 2 років тривали судові засідання. Чи маєте коментарі щодо сьогоднішніх подій? Я представилась, я журналіст видання 20 хвилин. Тут я не поняв питання зараз. Прокоментуйте, будь ласка, події, які відбуваються на території цього підприємства. Бачите, що нічого не нам повідомили, що ви є, що ви представились орендарями цього. Руслан Дрозд. Чоловік, який володів цим підприємством впродовж 7 років.